Слава, слава Рождиному, слава, слава Всевишньому, слава, слава Рождиному, слава, слава Всевишньому, Ісусу. Вірю в здійснення прохання. Каюсь і молю, мої славні українці, вас усіх люблю. Бажаю вам веселих свят всій вашій родині, щоби щастя і веселість були рядом нині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дякую, дякую, люди добрі. Дякую. Дякую, хай Господь допомагає в нашій рідній країні. Людям передасте, щоб то. І дякую вам. Дякую. Ми зробимо, щоб держава цінила і вашу роботу, і ваші руки, і ваше життя, і кожного українця. І щоб столи ломилися не тільки в начальство, а в кожного українця, щоб на столі було і хліб, і до хліба. Спасибо вам. Олег Олегович, Олег Олегович. Віктор Міхійович, наш депутат, він сказав ключові слова. Якщо у вас буде потреба колись десь якийсь захід провести, ви знаєте, що у нас є такі колективи, вони дуже класно співають, вони статус мають народного. Ну і все. Значить, давайте на майбутнє треба запрошувати. Щоб що платить копійку комусь? Своїм треба платити. А то виводять за кордон гроші, потім кредитів набирають. Треба, щоб свої заробляли, працювали. І, значить так, на мою інаугурацію, щоб ми запланували колектив. Дали на питання, готовий репертуар. Це буде не скоро буде. Готуйте найкращі українські пісні. Дякую вам, люди добрі. Дай вам здоров'я, до зустрічі. Христос народився. Слава Богу! До зустрічі. Дякую вам. Дякую вам.